наші медові десерти – це справжні витвори мистецтва, які створюються вручну. Це ювелірна робота, де горішок до горішка кладеться, і воно виглядає просто ідеально. Ми забезпечуємо робочими місцями членів сімей, учасників бойових дій, а також тимчасово переміщених осіб. Ми 10% виділяємо від свого заробітку на створення нових робочих місць. Людина після ситуації, де вона була, на сході України, наприклад, на військових діях, вона соціалізується, вона відходить від тієї проблеми, яка в неї в голові, можливо, є. Вона стає частиною соціуму. Людина – це окрема історія. Хтось з них був бухгалтер, хтось з них був юрист, хтось з них був, скажімо, зварювальник, жінка зварювальник, може ж бути таке. Зараз вони у нас працюють, відходять від проблем, які були в їхній сім'ї. Вони стають частиною невеличкої родини такої нашої. Ми підтримуємо українського виробника, створюємо натуральний продукт без консервантів. У нас все натуральне, без цукру, у нас все на основі меду. Мед – це здоров'я. Ми хотіли ще покращити здоров'я нації, займатися тим, що буде корисно для людей.